На п'ятому місці новорічних курйозів – ведучий підйому Олександр Ангел Педан. Якось святкував Новий рік у компанії усіх камеді-клабовців. Та рівно у 23:57 почув стільки матюків на свою адресу, скільки за все життя не чув. А все тому, що за 3 хвилини до бою курантів розбив 5-літровий бутель дорогезного віскі. Добре, що дівчата кинулись хлопців стримувати, а то б замішали вони колегу на добрячий каравай від кожного по фінгалу. Проте одна гостя все ж стрільнула западлісту Педану хлопавкою просто поміж ніг. Кажуть, до самого ранку Педан попискував, як відомий тенор Пласідо Домінго. На 4-му місці чорнява Віка з Неангелів. У 16 років передивилася глянцевих журналів та прикупила собі на Новий рік накладні пластмасові нігті за 3 гривні кульок. Змастила клеєм моментом, пофарбувала червоним лаком та гайда на святкову вечірку. І ось він момент за столом навпроти чорнявий принц. У руках бенгальські вогники і куранти б'ють 12-ту. І палають відчині нігті. Куди там мандаринам та ялинці? Сморік смаженої пластмаси навіть сусідів на ноги підірвав. Гасили шампанським, а чорнявий принц так і не запросив на танець дівчинку з чорним вугіллям замість нігтів. На 3-му місці шоумен та телеведучий Ігор Кондратюк. 10 років тому у новорічну ніч його зрадила його перша і найдорожча білявка – біла автівка «Форд». А вони з дружиною прямували зустрічати Новий рік до друзів з повною машиною подарунків. А чотириколісна відмовились працювати у нічну зміну. Та ще й у свято. Тож закоцюбли Кондратюк разом з дружиною 2 години штовхали упертий засіб до будинку друзів. Який вже там Новий рік? Пали просто на порозі. Відкачали парочку міцними напоями та традиційним олів'є. На 2-му місці українська роксолана Ольга Сумська. У 10-му класі зіпсувала Новий рік не тільки собі, а й усім однокласникам полтавської школи номер 4. За 2 години до півночі отримала зібрані класом гроші та партійне завдання – купити шампусику. Чекали-чекали і дочекалися. Через півгодини після 12-ї вже у новому році Сумська з другом Антоном таки приперли шипучку. Чи то у 2 кварталах загубились, чи то мали з Антоном важливіші справи. Але як покарання Оля півночі вінтанцьовувала на столі чітку та отримала довічне поганяйло «Сумскезе западлезе». На 1-му місці у рейтингу новорічних курйозів телеведучий Юрій Горбунов. 6 років тому заміняв свого хворого колегу з театру у якості Діда Мороза. Замовлення було у дитсадок, тож натягнув тулупа, наліпив бороду і домалявив у садик. Запарився і в дідовій шкурі, і в натурі. Спочатку у хороводі ледь не розчавив 4-річного карапуза валянком. А далі найстрашніше – яслі. Дворічні шпендрики про Діда Мороза тільки мріяли, допоки не побачили. Замість білозубих посмішок побачив Горбунов 17 роззявлених ротів. Ревіли так, що куди там пожежні сирені. Верещали цілих 40 хвилин, аж поки страшного дядька з мотлухом на обличчі не зачинили у туалеті. Віват виховательці-визволительці! На 5-му місці новорічних курйозів – ведучий підйому Олександр Ангел Педан. Якось святкував Новий рік у компанії усіх камеді-клабовців. Та рівно у 23:57 почув стільки матюків на свою адресу, скільки за все життя не чув. А все тому, що за 3 хвилини до бою курантів розбив 5-літровий бутель дорогезного віскі. Добре, що дівчата кинулись хлопців стримувати, а то б замішали вони колегу на добрячий каравай від кожного по фінгалу. Проте одна гостя все ж стрільнула западлісту Педану хлопавкою просто поміж ніг. Кажуть, до самого ранку Педан попискував, як відомий тенор Пласідо Домінго. На 4-му місці чорнява Віка з Неангелів. У 16 років передивилася глянцевих журналів та прикупила собі на Новий рік накладні пластмасові нігті за 3 гривні кульок. Змастила клеєм моментом, пофарбувала червоним лаком та гайда на святкову вечірку. І ось він момент за столом навпроти чорнявий принц. У руках бенгальські вогники і куранти б'ють 12-ту. І палають відчині нігті. Куди там мандаринам та ялинці? Сморік смаженої пластмаси навіть сусідів на ноги підірвав. Гасили шампанським, а чорнявий принц так і не запросив на танець дівчинку з чорним вугіллям замість нігтів. На 3-му місці шоумен та телеведучий Ігор Кондратюк. 10 років тому у новорічну ніч його зрадила його перша і найдорожча білявка – біла автівка «Форд». А вони з дружиною прямували зустрічати Новий рік до друзів з повною
машиною подарунків. А чотириколісна відмовилась працювати у нічну зміну. Та ще й у свято. Тож за Коцюбли Кондратюк разом з дружиною 2 години штовхали упертий засіб до будинку друзів. Який вже там Новий рік? Впали просто на порозі. Відкачали парочку міцними напоями та традиційним олів'є. На 2-му місці українська роксолана Ольга Сумська. У 10-му класі зіпсувала Новий рік не тільки собі, а й усім однокласникам полтавської школи номер 4. За 2 години до півночі отримала зібрані класом гроші та партійне завдання – купити шампусику. Чекали-чекали і дочекалися. Через півгодини після 12-ї вже у новому році Сумська з другом Антоном таки приперли шипучку. Чи то у 2 квартали загубились, чи то мали з Антоном важливіші справи. Але як покарання Оля півночі фінтанцьовувала на столі чітку та отримала довічне поганяйло «Сумскезе западлезе». На 1-му місці у рейтингу новорічних курйозів телеведучий Юрій Горбунов. 6 років тому заміняв свого хворого колегу з театру у якості Діда Мороза. Замовлення було у дитсадок, тож натягнув тулупа, наліпив бороду і домалявав у садик. Запарився і в дідовій шкурі, і в натурі. Спочатку у хороводі ледь не розчавив 4-річного карапуза валянком. А далі найстрашніше – яслі. Дворічні шпендрики про Діда Мороза тільки мріяли, допоки не побачили. Замість білозубих посмішок побачив Горбунов 17 роззявлених ротів. Ревіли так, що куди там пожежні сирені. Вирищали цілих 40 хвилин, аж поки страшного дядька з мотлухом на обличчі не зачинили у туалеті. Віват, виховательці, визволительці!